На Донбасі сьогодні 9 обстрілів. Бойовики і далі застосовують зброю, заборонену мінськими домовленостями. Один український військовий отримав легке поранення. Під ворожим вогнем опинилися Гнутове, Широкине та Авдіївка. Там побував наш воєнкор Руслан Смещук. Передові позиції висунені за Авдіївську промзону. По словах військових, зараз тут стоїть тиша. Тиша, в їх розумінні, це коли періодично лунають автоматні постріли, а іноді навіть прилітає щось більш важке – гранати або міни. Це наче лабіринт сотні метрів окопів, бліндажів, зруйнованих будинків та дощенту спалених посадок. Позиції бойовиків та армійців майже впритул. Навіть можна бачити ворожі прапори. Це от 30 до 120 метрів. Зависить, де, ну, від якого поставити. Буває, навіть бачимо, як в них передвігається все повністю. А техніку слышите, не слышите? Часто. Останні днів два часто вона гудить. Пару днів назад танк був, тоді шишар вчора з утра. Ну і так. Якісь там жигулі. Активна стрілянина зазвичай починається уночі. За нею у бій вступає більш потужна зброя. Так, тиждень тому вояків обстріляли мінами калібру 120 мм з невідомою хімічною речовиною. Осколки вже 7 днів, як лежать, і кожен день ми замічаємо, що вони іспаряються. Тобто вони от лежать на сонці і, допустимо, видно, що від них йде іспарення, тобто воно як облако диму якесь, а конкретно що, ми не можемо це зрозуміти. Попри те, що минув тиждень, вони й досі активні. А вночі ці шматки металу світяться. Військові припускають, що це може бути один з різновидів фосфорних боєприпасів, а вони заборонені усіма міжнародними конвенціями. Ночі пригає реакція така, відбувається, видно, це саме, мігає. Зелёный свет, свет зелёный идёт, мигает, переливается. Ну, с каждым днём всё тише, тише реакция происходит. А первые дни вообще он полностью весь горел и переливался зелёным цветом. Фосфор, скорее всего. Ну, а что ещё может? І хоча навкруги війна, хлопці знаходять час на розваги, показують один із польових жартів. Наш Борько охранник, всі, хто не знає, постійно приходить, з окопа виходить. Постійно такі, опа, ілі здоровуюся одразу, ілі шугаюся. Поставили раді приколу. А 58-річний харків'янин Сергій пише окопні вірші. Не позавідуєш піхоті царисів вижжених полей, несуть вертушки в Дніпр, в Одесу, отчизни вірних синовей. Не ползавших під баб'єю юбкою, скупай справки у врачей. Вступив і в бой з кремлівською клікою. За дом родной і за дітей. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер».